Комунальне майно Миколаєва відтепер продаватиметься через електронні аукціони за допомогою державного підприємства «СЕТАМ». Відповідний меморандум про співпрацю днями підписали міський голова Олександр Сінкевич та керівник ДП Віктор Вишньов. Останній зауважив, що вони пропонують підключитися всім органам місцевого самоврядування до їхньої системи електронних торгів, адже це дозволить максимально чесно та відкрито реалізовувати комунальне майно та принесе додаткові кошти до місцевого бюджету. На сьогоднішній день ми завершуємо інтеграцію технології блокчейн, це система децентралізованого зберігання та захисту даних, яка дозволить на технічному рівні унеможливити будь-які, навіть технічні якісь спроби змінити хід торгів. Таким чином державні аукціони будуть максимально захищені. Це перший в світі такий проєкт. Мені дуже приємно, що ми долучаємося і до роботи з вашим підприємством, державним підприємством, хочу наголосити, бо насправді багато в кого можуть виникнути питання щодо того, чому ми обираємо ті чи інші майданчики для реалізації свого майна комунального. Коли це буде державний майданчик, це буде зовсім інше відношення до цього. Мер додав, що місто також цікавить можливість реалізації через електронні торги прав оренди комунального майна та продажу землі. Заступник міського голови Антон Торопалов зауважив, що з керівництвом підприємства «СЕТАМ» він давно обговорює такі перспективи. Згодом, коли ці зміни в законодавстві будуть можливі, то державний майданчик – це буде для нас запорукою відкритості і розуміння того, що ці земельні ділянки будуть реалізовані з найбільшою користю для громади. Меморандум набув чинності з моменту підписання.